Першим розглянули питання підготовки навчальних закладів до початку навчального року. На сьогодні у Красноармійську, Роденському та селищі Шевченко відкриються 16 загальноосвітніх шкіл, серед яких 3 – заклади нового типу. Красноармійський навчально-виховний комплекс, багатопрофільна гімназія і ліцей «Надія». Прогнозируемое количество учащихся в новом учебном году, который сядет за парты, 7515 человек. Я подчеркну прогнозируемое, потому что более точная цифра будет по состоянию на 5 сентября. Продолжаем набор в 1 и 10 классы. По состоянию на 10 августа 1 и 10 классы укомплектованы соответственно на 108%, я потом эту 1 класс, я объясню эту цифру, и 85 10 классы. 108% – это увеличение сети за счет детей из семей переселенцев. Всім першокласникам-переселенцям, а їх поки у нас 38, буде надана одноразова матеріальна допомога, розмір якої визначать депутати на сесії міської ради. Ремонти у школах, як капітальні, так і поточні, майже закінчилися. Свердловинами навчальні заклади теж забезпечені. Значно оновилася матеріальна база шкіл. Завершився у цьому році перехід на україномовне навчання. Из 16 общеобразовательных учебных заведений 14 имеют статус украиноязычный. Да. По программе перехода у нас остаются 2 учебных заведения с русским языком обучения. Это 3-я школа и лицей. И вот на сегодня мы полностью, шло постепенное, поклассное, переход на украинский язык обучения. На сегодня полностью эти школы, 14, перешли. Питання у виконуючого обов'язки міського голови Галини Гаврильченко виникли стосовно переходу ліцею «Надія» на навчання українською мовою. Когда лицей получит статус украиноязычного, не сказывается ли это на детях, как потом дети идут в вузы и прочее. Потому что 120 человек приходит со всех общеобразовательных со статусом украинского. Как таковых, так и затруднений об обучении детей из русскоязычного учебного заведения далее в украиноязычное высшее учебное заведение особого нет. Но переходить нужно, потому что по требованию все учебные заведения нового типа должны проводить обучение на украинском языке. Потім представник Красноармійсько-Селидівського військомату наголосив, що цього року триватиме традиційний медичний огляд юнаків 1999-2001 років народження. Цель є глибокий медосмотр юношей 14-16 років, тобто для виявлення, во-первых, їх фізичного розвитку, состояния здоров'я, виявлення на ранній стадії определенных заболеваний, щоб потім могли ці юноші пройти какой-то курс лечения, і вже це являється підготовкою к приписці, яку пройде у юноші з 17 років. Також присутнім було повідомлено, що у місті працювала спеціальна комісія, до складу якої увійшли і представники екологічних служб. Таким чином було затверджено перелік дерев, які підлягатимуть ліквідації. Більша їх частина – на кладовище селища Динзаводу. Значит, по плану 71 дерево, но по факту сколько будет, я не могу сказать. Разрешение даем на 71. Да, разрешение даем на 71, да. Окрім цього, на засіданні виконкому було підкреслено, що незважаючи ні на що, Красноармійськ готується до майбутніх виборів. Вже визначені місця для розміщення агітаційних матеріалів. Це зупинки громадського транспорту. Також визначені місця для встановлення агітаційних наметів. В основному це площі міста.